Я хотіла лягушку, іди сюди. Боже, дівчатки, подивіться. Лягушка з монеткою. І у кого я її взяла? Подивіться, хто це за богиня? Ну всім відомо. Танцовщиця наша. Хочете всі кофти? Де кофти? Де кофти, скажи мені? Кофти є, до суботу будуть кофти. Ну, дівчатки, лягушка на удачу. Дивіться, попочку потерла і потьомала. Боже, вона з монеточкою. Подивіться, дівулечки. Я на цей пальчик. Кстати, треба йоди на цей пальчик, дівулі. Подивіться на мою лягушку. Плюс, подиви, яку я ниточку взяла. Дівчатки, ця ниточка йде на удачу. Подивіться. Оця красна ниточка, це правда. Я не... Так, дивіться, я її взяла ще прошлий раз. От вона в мене є чорна, є красна. Тут камні, онікси і от ці от штучки золоті, дівулечки. Це на удачу, ви розумієте, так? Ой, красу. Іди лягушку ще раз покажу. Іди. У мене хоч і руки трохи грязні, ну нічого, я закрию руку грязно. Подивіться, красиво вирісана. Не мотиляй. Дівчатки, дивіться, в неї в роті монетка. Ну я не знаю, диви, диви, сюди, пожалуйста. Поцілуй мене, удача! Саме головне, дивіться, з вами. Я його знімати не буду, я його буду носити на цьому пальці, правда. От коли б до мене прийшли, воно є. Я давно хотіла лягушку. І таку, знаєш, не сюди порізна ще раз з монеточкою. Дівчатки, ви коли позвоните Ауріки, вона вам все вийшла. Плюс у неї є, вони не знають, тут які хоч. Оці короночки теж класні, взагалі, я обожаю коронки. Дівулечки, ви можете взагалі не переживати, тому що це 585-та проба. І плюс ви його, боже, подиви на мій пальчик. Красиво, скажи, Борисовна, красиво лягушка. Ну, ти ж хотіла її. Я її, боже, я давно хотіла. А потім дивлюся в інстаграмі в Ауріки, кажу, я хочу лягушку, пожалуйста. Я її вчора захотіла, сьогодні мені принесли. Дівулечки, лягушка обалденно класна, тим більше вона на удачу. Я зараз поставлю ссылочку, поставлю телефон, і ви зайдете подивитися, що оці шалені ручки вам покажуть. Та там не тільки це, а там плаття. Я, звісно, особливо одне зелене мені. Я просто в нього влюбила. Зелене таке, ну, пол, Шанель, Шанель. Така, шалом, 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 ом-ом. Ну, да-да. Шкандибай, шкандибай, сутичка, шаломка. Так що, дівчатки, воно класне. Борис, вже виключай, далі дивиться. Я от ці от браслетики, дивіться, тут іде камінь продавці. Згинаємося двоє, я така ділова, останавливаюсь. Камінь поніс, який йде, камінь цей йде, ось щитовидка, це дійсно правда. Якщо ви його захочете приобрести, ви пишете Аурік, і вона вам передає в нову пошту. Є красний, є чорний. От у мене, дивіться, в мене є і красний, в мене є і чорний. Тож який? Тебе і такий, і такий? Красний, і чорний. Ага, і красний, і чорний, дівчатки. Правда, дивіться, як вінірочок, так? Ще є два в одному, красний і чорний. Ага. Два в одному, три в одному і все поділиться. Так що, дівулечки, цей браслетик треба вам носити. Я його ношу. Дивіться, він у мене завжди на руці і він у мене дуже-дуже давно. Ну, я взагалі, ви знаєте, своє вірна. Головне це вірити. Я тобі вірю. Ну, тобі то, що віриш. Воно дійсно так. Так що цілую, люблю, обнімаю, мирного неба всім бажаю.